2012 році буде проведено основний етап реформування державної служби. Правовою базою для здійснення таких кроків став закон про державну службу, який був підписаний главою держави 10 січня. Нова редакція закону, автором якого є президент України, ухвалена на виконання завдань національного плану дій на 2011 рік. Варто зазначити, що всі завдання нацплану в цьому напрямку виконані в повному обсязі. Прийняті нормативні документи, зокрема для підвищення ефективності перепідготовки і підвищення кваліфікації держслужбовців, для реформування Національної академії держуправління тощо. Новий закон підвищує соціальний статус державного службовця, впроваджує адекватне матеріальне забезпечення, краще захищає права на професію, насамперед від впливу політичних факторів. Наприклад, згідно з новим законом, призначення державних службовців на державну службу буде здійснюватися лише за принципом відкритого конкурсу. Механізми проходження державної служби, заохочень та стягнень тощо виписані більш чітко, що позбавить можливості застосування подвійних стандартів щодо підлеглих. З набуттям чинності закону державні службовці мають якісно іншим чином організовувати свою роботу. Відтак, Нацдержслужба протягом року проведе низку тренінгів та інших навчальних заходів практичного спрямування. Реформа державної служби наблизить систему державного управління до європейських стандартів, модернізує і професіоналізує її, підготує до здійснення масштабних реформ, передбачених у програмі «Заможне суспільство», «Конкурентоспроможна економіка», «Ефективна держава».